Насправді дніпрянин не уявляє, що зі звичайної пляшки з мінералкою, придбаною в будь-якому супермаркеті, він насправді п'є воду з цілющого джерела, збагачено кремнієм, якою ще запорізькі козаки поправляли своє здоров'я, повертаючись з походів. Як це можливо? Ходімо, розкажу. Мене звати Влада Миколюк. Це програма «Made in Дніпро», де ми відкриваємо найвидатніші підприємства нашого міста. І сьогодні ми в одному з трьох найбільших виробників газових напоїв, соків, мінеральної води, енергетики «Біола». В один момент на заводі може розливатися тільки один вид соку. Наприклад, сьогодні по графіку розлив томатного. Значить, все виробництво працює тільки на томати. Після чого вся лінія ретельно миється аж до 10 годин перед тим, як почнуть розливати сік іншого виду, наприклад, апельсин. У 1997 році торгова марка «Біола», використовуючи воду козацької курортної зони Солони Лиман, запустила виробництво води Знаменівська, а потім газових напоїв і соків. Козаки називали цю воду «Відстане дугів». Її секрет у кремнії, який відновлює суглоби і виводить токсини. А друга причина гордості у тому, що саме «Біола» першою в Україні використала технологію холодного асептичного розливу ось на цьому німецькому обладнанні. А где мы сейчас находимся? Мы находимся возле чистой комнаты. Стерильность выше, чем хирургической операционной. А воздух, который подается, проходит в комнату эту, проходит через множество фильтров. А избыточное давление не позволяет попасть ни единому организму в эту чистую комнату. Кожні півгодини будь-яку випадкову пляшку співробітник відділу якості заводу забирає з цієї стрічки для тестування на безліч показників. Як ви думаєте, що у мене в руках? Саме так виглядає зародок майбутньої пляшки. Саме у вигляді такої преформи вона потрапляє на завод, де під впливом температури і повітря набуває форми повноцінної пляшки. І якщо щось в ній не так, вся партія може відправитись у карантин. Прозора пляшка – один із наших принципів компанії. Адже ми хочемо, щоб ви бачили, який продукт знаходиться всередині. У прозорій пляшці неможливо приховати недоліки. До слова, на заводі є спеціальна тестова машина часу, де за 2 тижні напій проживає 1 рік. А ще «Біола» єдиною в Україні перевіряє справжність сировини ще до її покупки. Це гарантує високу якість готового продукту. І відбувається усе в оцій унікальній лабораторії. Доброго дня. Що ви робите? Зараз ми перевіряємо на подлинність сок вішні, три образця, які у нас виходять на тендер і які будуть плануватися в закупці. Поэтому проверяется подлинность этих образцов, то есть их состав, свойственный только соку вишни. Это будет на спектрофотометре Helios Alpha определяться ферментативный анализ, который включает сахара, сахароза, глюкоза, фруктоза, или яблочная, лимонная кислота. Затем на спектрофотометре атомно-адсорбционном будут проверяться состав макроэлементов. Складывается общая картинка, по которой понятно, это настоящий сок вишни или же это фальсификат. Вона дозволяє показати, як поведе себе нова рецептура, наприклад, манго і маракуя, в умовах кімнатної температури через декілька місяців зберігання. А це не просто склад. Це будинок, де у кожного напою є своя квартира. Якщо нам, наприклад, знадобиться знайти холодний чай для відправки у Молдову, вантажник у спеціальному додатку вводить назву напою і бачить, що холодний чай мешкає у квартирі під номером 1775 у третьому рядку праворуч. І швидко знаходить усю партію. Тільки уявіть цей масштаб. Понад 100 мільйонів літрів на рік. 40 тисяч точок по всій країні. Крім країн-сусідів, «Біола» постачає напої в Молдову, де є, до речі, лідером з продажу холодного чаю, і до Лівії,
яка опожнює саме біолівський апельсиновий сік. А ще біолог першою в Україні запропонувала відомі коктейлі «Мохіто» і «Кривава Мері» у безалкогольній версії і у зручному форматі пляшки.